Запорозька Січ або Запорізька Січ. Укріплений осередок нереєстрового війська Запорізького низового другої половини 16-го кінця 18-го століття, що був розташований за порогами Дніпра. Збереглися відомості про 7 запорізьких січей, які наслідували одна одну. У сучасності термін Запорізька Січ також іноді вживається для позначення усієї території та устрою війська Запорізького, Запорозького. Запорозька Січ була обведена високими валами з палісадом і зрубами, на які ставили гармати. Між валами була широка площа, на краю якої стояли курені казарми, де мешкали запорожці. Козацька залога на Січі, що звалася також Коша, нараховувала кілька тисяч. Іноді її чисельність доходила до 10 тисяч озброєних козаків. На площі містилась церква, будинки старшини, школа, господарські та військові споруди. Січова церква, покрови Пресвятої Богородиці і духовенство перебували під зверхністю козаки Києво-Межигірської архімандрії. Ось вона історія. Українці, приїжджайте на Хортицю. Подивіться на це. Визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького учасникам встановлено. Зараз ми піднімемось з вами, зусилля докладемо, щоб забігти в висоту. Прямо сюди. Площа біля церкви була центром суспільно-політичного життя Запорозької Січі, де відбувалися січові ради тощо. Поза валами був січовий базар, куди приїжджали купці з власними товарами. Січовики продавали тут продукти своєї праці, рибальства і мисливства. На Січі не було ні феодальної власності, ні землі, ні кріпацтва. На Запоріжжі панував не феодальний примус, а принцип найму. Панівну версту Запорізької Січі становили не феодали, як привілейований стан. Це все наше. Це все українське. А власники рибних промислів, багаті скотарі й торговці, а пізніше, в міру розвитку землеробства та інші галузей господарства, власники великих зимівників, водяних млинів, чумацьких валок тощо. Цим багатіям протистояла голота. Славетним пращурам, запорозьким козакам від вдячних нащадків за збережену волю, честь, звитягу. Воля, віра, Україна. Безліч бідняків, позбавлених засобів виробництва і власного житла. Між цими двома протилежними класовими групами перебував прошарок дрібних власників із середовища багатого козацтва. Залез называется. Да, сейчас мы. Где наш Христос положил душу свою на кресте за всех нас, не хочет смерти грешников. Здесь погребено тело в бозе почившего кошевого, бывшей некогда Запорожской, Грозной Сечи, Калнышевского, сосланного в сию обитель по высочайшему повелению 1776 года на смирение. 1801 по высочайшему повелению снова был освобожден, но уже сам не пожелавший оставить обитель, коей обрел душевное спокойствие смиренного христианина, искренне познавшего своей вины, скончался на 1803 года, октября 31 дня, в субботу, 112 лет от роду. Знаєте про це місце. Українці, згадайте про все це. Згадайте, хто ви. Блаженный мертвый, умирающий, о Господь, амінь, а 1856 год. Укріплення, ймовірно, збудовано гетьманом Сагайдачним на початку
17 століття. Старий редут. Ось такий він був. Старий редут. Універсальний барометр. Якщо мотузка висить спокійно, погода добра. Колихається вітер. Мокра був або йде дощ. Холодна був або мороз. Не видна імла або темно. Впала землетрус. Укріплення, ймовірно, збудоване гетьманом Сагайдачним на початку 17-го. Виходила керівна верхівка старшина. Наступного разу зайдемо всередину. Поки що лише подивимось зверху. Яка зосереджувала у своїх руках адміністративну владу і судову, керувала військом і розпоряджалась коштами. Вона представляла Запорізьку Січ у зносинах із зовнішнім світом. Це будували для фільму Тарас Бульба, для зйомок. Ось вони, млини, ті, які ми вже бачили з вами. Жорноват. Усю старшину обирали Це на потрібно. військовій козацькій раді, причому у виборах мало право брати участь усе козацтво. Це життя. І ось Однак, попри це, заможна верхівка в більшості випадків добивалася вигідних для себе ухвал козацької ради. багато питань все ж таки. Чому так сталося? Чому все було зруйновано? Відзначаючи специфічні риси політичної організації запорозького козацтва, Січ називають Козацькою республікою. Запорозькі козаки становили товариство, громаду, яка поділялась на курені. Найвищим органом влади на Січі була військова козацька рада, в якій брали участь усі козаки. Рада обиралась кошовим атаманом. Козацьку старшину спільно вирішувала найважливіші питання. На Запорізькій Січі діяв козацький військовий суд, який нещадно карав за вбивство товариша, крадіжки у побратимів. Карались також приведені на Січ жінок, пияцтво під час походів, кривда жінки, зухвалість до начальства тощо. На Запоріжжі при церквах діяли школи, де діти козаків навчались письма, церковного читання, співу та музики. Ще одним показником розвитку культури на Січі було шанобливе ставлення запорожців до книжок. Звичайно, купувати та дарувати книжки могли дозволити собі лише заможні козаки. Запорозька Січ здійснювала сухопутні і морські походи на поляків, османів, татар і московитів. У сухопутних походах, які здійснювались в основному навесні, переважала кіннота. Для морських походів обирались головно осінній час. Я обращаюсь в камень. Я есть опредмеченная ясность. Это я. Я опредмеченная ясность. Это все мы. Это все мы. І здійснювали їх на морських суднах, чайках. Вміщували від 50 до 70 козаків. Крім чайок, інколи використовували й більші кораблі. Попереду йшло судно кошового атамана, на якому майорів отаманський стяг. Кожен козак був добре озброєний: шабля, 2 рушниці, 6 фунтів пороху, достатня кількість куль, ядра для фальконетів, 1 нюрнберзький квадрант для орієнтування.